Вітаю. У студії новин Василь Скрипка. 42 гривні 28 копійок. Такий тариф за один кубометр на водопостачання та водовідведення діє для населення Тлумача. Його за рішенням Тлумацької районної ради визнали вчора на позачерговій сесії Тлумацької міської ради ОТГ. Раніше люди платили за воду 30 гривень 30 копійок. Чому змінилися тарифи, дізнавалася Тетяна Куліковська. Жителька Тлумацького району Галина Чернецька каже, такі тарифи є зависокі. В принципі, в мене, як говориться, вода з колодязя, але тарифи дуже високі. Володимир Крупа говорить, що розуміє, чому підняли тарифи на воду, але сподівається, що їх переглянуть. Я не бачу інакшого чину, якщо б цей тариф не піднімати. Дуже просто, якщо людина працює, носить воду в пробитому відрі, і потім цій людині не платити гроші. Треба питатися, чому відро пробити. Зараз, на даний час, інакшої ситуації я не бачу, як піднімати тарифи. Новий тариф буде діяти приблизно місяць, каже начальник відділу житлово-комунального господарства, транспорту та благоустрою Тлумацької ОТГ Олег Присяжнюк. Потім проведуть розрахунки, громадські обговорення і тариф переглянуть. Ми маємо попередні розрахунки. Тариф буде частково знижений. Ніхто не обіцяє, що це повернеться до минулого тарифу 30 гривень 30 копійок для населення, оскільки в тому тарифі не було передбачені витрати на електроенергію, нічний тариф, тому не можна буде повернутися до цього тарифу, але частково тариф буде знижений. Депутат Лумацької ОТГ Олег Присяжнюк запитався, чому розрахунки не можна провести зараз. Я думаю, що водоканалці не є якась секретна служба, що в принципі підрахувати нову формулу на станом на сьогодні ми дуже були могли. Для чого ми зараз приймаємо це питання і на чесне слово, що ми обов'язково щось поміняємо і попрацюємо. Ну, попрацюйте зараз, давайте ми одразу будемо приймати новий тариф, який буде економічно обґрунтований. З 1 листопада люди платитимуть за воду комунальному підприємству «Тлумачкомунсервіс». Його директор Микола Тимченко розповідає, чому досі не зробили розрахунки. Попереднє підприємство не налаштоване в цю ситуацію ніяк. Ми не знаємо, які є їхні доходи, і вони нам не показують свої витрати. Відповідно, як ми можемо планувати роботу, якщо ми ще не працювали? Дайте нам хоч місяць, щоб ми мали розуміння, які є дохід, які є витрати. Після цього буде враховані нові тарифи. За рішення про визначення нового тарифу на послуги з водопостачання та водовідведення проголосували 15 з 19 присутніх депутатів. Нагадаю, майно Тлумачводоканалу передали з балансу Тлумацької міської ради ОТГ на баланс новоствореного комунального підприємства «Тлумачкомунсервіс». Також «Тлумачкомунсервіс» від водоканалу отримає борг у сумі близько 350 тисяч гривень за електроенергію, каже його директор Микола Тимченко. Тетяна Куліковська, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Забудівнику, який хоче побудувати свиноферму поблизу села Насташино Галицького району, Державна архітектурно-будівельна інспекція повторно вручила припис сьогодні під час наради із депутатами Галицької райради і сільськими депутатами. Про це нам сьогодні повідомив депутат Насташинської сільської ради Андрій Бандура. За його словами, дія попереднього припису завершилася. 30-го числа якраз вийшли вимоги про виконання цього припису, розумієте? І ми зараз на земельній ділянці фіксуємо, що припис був не виконаний. Ми не мали очистити земельні ділянки. Дії адвоката Фріса і Прощука категорична заборона будівництва. Вони за громадою висловили пропозицію знайти аналогічні земельні ділянки в іншому місці. Я нагадаю, що 17 жовтня жителі Насташиного перекривали дорогу Івано-Франківськ-Львів у своєму населеному пункті. Вони виступали проти будівництва свиноферми поблизу села. 18 жовтня відбулася зустріч щодо можливого будівництва свиноферми. Тоді фірму орендаря обов'язали забрати будівельні матеріали з території, яка їм не належить. 23 жовтня близько 80 людей знову перекривали дорогу, а 28 жовтня народний депутат України від виборчого округу номер 84 Ігор Фріс на прес-конференції розповів, що будівництво свиноферми зупинили, а жителям сіл Насташине і Конюшки щодо цієї ситуації надаватимуть юридичний супровід.
Виставку «Станіславів у час листопадового зриву» презентують сьогодні о 14-й годині в приміщенні Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери. На заході будуть представлені афіші та оголошення, які видала окружна військова команда Української Галицької армії у Станіславові, та інші унікальні матеріали. Про це розповідає заступниця директора обласного музею визвольної боротьби Оксана Романів. Будуть представлено уніформу четвертої Української Галицької армії, зброю тих часів, і також оголошення, які висіли в тому часі на рекламних тумбах в місті Станіславові. Деякі з них надруковані були на івриті, на польській, німецькій, українській мові. Деякі оголошення говорять про необхідність здавати для Української Галицької армії білизну, взуття, допомагаючи таким чином. Окремі оголошення закликають до мобілізації. В тому часі перейменовувалися також вулиці. Західноукраїнська влада діяла доволі активно. Тут перебували деякі частини УГА, окремі фотографії представлені будуть. Розмова «Цукерки або смерть. Обережно Галовін» відбудеться сьогодні у книгарні «Є». Розпочнеться захід о 18:30. Про що говоритимуть та з ким, розповість координатор подій у книгарні Василь Кімейчук. В розмові будуть присутні Остап Українець та Ігор Донець. Модеруватиме презентацію Кімейчук Василь. Приходьте, поговоримо про горор в літературі, про жахи, містику. Можна приходити у костюмах, ну, на присвячених Геловіну. Тому запрошуємо всіх бажаючих. Зустріч ретроспективу із нагоди виходу першої телепередачі провели вчора у Івано-Франківську. Участь у заході взяли журналісти та оператори, які працювали над створенням перших місцевих теленовин. Із ними спілкувалася моя колега Каріна Борисевич. 29 років тому івано-франківці на екранах своїх телевізорів побачили перші телевізійні новини «Галицькі вісті». Творчий колектив тоді очолив кореспондент газети «Галичина» Ярослав Гуменюк. Згадує, як це було. Перша програма, яка була, ви побачите, звичайно, що на сьогоднішньому рівні це виглядає досить непрофесійно і досить аматорсько, але суть в тому, що професіоналів, телевізійників, а тим паче операторів, режисерів і людей, які на монтажі працювали, взагалі не було. Робилося на побутовій техніці. Якщо сказати вашим технарям сьогодні, чому це робилося на одній камері, на одному побутовому монітофоні. Але був величезний запал, величезне бажання творити нове, творити телебачення і робити, показувати новини. Мрія про телебачення, і відповідно, коли створилася така можливість, вже пішли різні форми власності, створили, ми при газеті «Галичині» створили мале підприємство «Народна телестудія Захід». І тоді я почав формувати колектив з людей, які хочуть в першу чергу, а тоді можуть говорити і працювати з мікрофоном. Над програмою працювали троє журналістів та двоє операторів. Теленовини виходили двічі на тиждень протягом року. Ведучим «Галицьких вістей» був Ярослав Гнесь. Розповідає, що перші випуски записували у квартирі колеги на звичайну побутову техніку. Ярослава я знаю давніше. Він прийшов до нас на практику. Я працював в Чернівцях. Ми там і познайомилися. Коли я приїхав працювати до Івано-Франківська, то ми підтримували цю нашу дружбу. Ну і один раз ми так мандрували соткою нашою Івано-Франківською, і майнула думка, а може до вас створимо телевізію? Ну, він підкупив цю ідею, зареєстрував. Ну, кажу, це було чистої води авантюра, але в позитивному розумінні цього слова. Директор телестудії «Захід» Ярослав Гуменюк каже, у планах наступного року відзняти документальну стрічку про те, як створювали телепрограму «Галицькі вісті». Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Це поки усі новини. Для вас працював Василь Скрипка. Наступний випуск новин дивиться вже о 17-й годині. На все добре.